Скажіть, будь ласка, що тут сталося? Можете сказати? Це прес-служба, пожалуйста. Що ви кажете? ДТП сталося, все через прес-службу. Ну, я розумію, що ДТП я бачу. А хто був за кермом? Ви даного транспортного засобу? Це ви ні, кажете? Ні. Ваш напарник? Взагалі не наш екіпаж. А чого ви тут в машині, тут щось робите? Не заважайте, будь ласка. Я ні в якому випадку не заважаю. А як сталося ДТП, ви не знаєте? Звертайтеся до прес-служби. Добре. Нормально, як не зима. Видно пасажира этого, разбито стекло. Голова не разбита. Я ж тобі говорю, може вони стояли, да його прибрали вам привід десь. Це що, скоро помощі покидали? Це їх. Це ж у них в этом. Скажіть, будь ласка, не можете в двох словах прокоментувати? Машина стояла, мабуть, да, Hyundai? Я, будь ласка, не заважаю. Ні, ну хоч слово скажіть. Стояла Hyundai, тому що немає ні тормозного путі. А? А оформлювала ДТП щось? Дякую. Що сталося, не знаєте? ДТП. Ні, ну, це ясно, що ДТП. Так а як там постраждалі, забрали, не забрали, скоро? Забрали, скоро, все. Поліцейських теж? Потім шапка валяється. Вроді би, да. Така машина стояла, да, наверное? Ми приїхали забезпечити дорожнє. Я вас питаю. Хорошо, вибачте. Ми приїхали вчасно. А коли це сталося приблизно? Вроді би, в 11, десь 20 хвилин. Сначала 12. Спасибо.